Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 3 листопада орієнтовно становлять, особового складу близько 74 тисяч осіб ліквідовано, танків 2734 одиниці, бойових броньованих машин 5552, артилерійських систем 1755, РСЗВ 390, засобів ППО 198, літаків 277. Гелікоптерів 258, автомобільної техніки та автоцистерн 4162 одиниці, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно тактичного рівня 1442 одиниці, крилатих ракет 397, спеціальної техніки 155, дані уточнюються.